Вітаю, ви на каналі TVI. Це окрема думка. Сьогодні свою окрему думку в ефірі нашого каналу висловлює Юрій Ключковський. Ну, я би сказала, дуже відомий і поважний юрист, президент Інституту виборчого права. Вітаю вас на нашому каналі. Добрий вечір. Так сталося вже, що коли країна відчуває такі революційні настрої, то настає час, коли мають ініціативу взяти в свої руки юристи. Тому що дуже хотілося б, щоб все, що відбувалося в законодавчому полі. Наскільки це взагалі можливо? Ми можемо сьогодні говорити про події, які, власне, відбуваються в Україні, в самому серці Європи, що вони будуть мати все ж таки вирішення в законодавчому полі? Ви знаєте, мені здається, що тільки в умовах кризи ми нарешті приходимо до усвідомлення, що політика і право повинні весь час іти поруч. Значною мірою сьогоднішня криза в Україні викликана, скажімо так, незграбними діями політиків, які вирішили нехтувати правом. Дуже багато речей засвідчують про те, що теперішня влада дуже довго нехтувала Конституцією, в тому числі і способом скасування конституційної реформи і повернення до Конституції 96-го року, і потім прийняттям законів, які значно навіть порівняно з Конституцією розширили повноваження президента, і уявленнями про те, що політик може маніпулювати державною політикою, як йому заманеться, і протягом 24 годин на 180 градусів розвертати курс держави. Все це є ознаки нехтування правом при здійсненні влади і при здійсненні політики. На превеликий жаль, ті, від кого це залежало, ті, хто це наробили, значною мірою керувалися принципом. Ми робимо все, що хочете, а нашим опонентам – закон. І, власне, ось ця відсутність права у здійсненні державної політики протягом останніх 3 років і є основною причиною теперішньої кризи. Звичайно, приводом став оцей різкий фінт з підписанням чи не підписанням угоди про асоціацію з Євросоюзом. Однак він став лише проявом того волюнтаризму, того нехтування суспільною думкою, бажанням народу і, зрештою, дотриманням вимог Конституції і законів України з боку чільників теперішньої влади, які здійснювалися всі ці 3 роки, які нагромаджувалися. Судова сваволя, сваволя правоохоронних органів, безправ'я людей, неможливість добитися ніякого захисту, тиск на підприємців, обдирання їх до останньої ниточки – все це в кінці кінців привело до того, що народ сказав досить. Але це було зроблено під гаслами і прикриваннями власне народом, і прем'єр, президент пояснювали, що вони діяли виключно в інтересах України. Україна не готова. Питання лише, хто визначає цю ступінь готовності? Абсолютно неправда, тому що вони про це говорили, але цього зовсім немає. Тому що вони прикривалися інтересами, принаймні, частини підприємств Сходу України, які досить сильно задіяні на Російську Федерацію. Однак насправді вони піддалися жорсткому тиску з боку Російської Федерації і не спробували протидіяти цьому тиску з допомогою наших друзів з Європи. Вони віддали перевагу поклонові перед тиском Росії, аніж розвитком України в цілому, в тому числі зі східними районами, в нормальну, розвинуту і економічну, і демократичну державу. Я хотіла би, щоб ви прокоментували заяву, власне, сьогодні, яку зробив Штефан Фіоле. Аргументи чинно української влади щодо непідписання угоди з ЄС не мають жодного зв'язку з реальністю, сказав він. І, власне, слова та дії президента і уряду щодо угоди про асоціацію розходяться дедалі глибше. Їхні аргументи не мають жодного зв'язку з реальністю, заявив єврокомісар з питань розширення ЄС. Знаєте, найбільш диким так у цьому процесі був навіть не різкий поворот в політиці, а аргументація, яка була висунута. Аргументом були гроші. Причому гроші було названо конкретну суму. І таке враження, що деякі політики українські походженням з конкретного регіону вирішили, що вони і на міждержавному рівні з таким серйозним партнером, як Європейський Союз, можуть діяти по принципу «аскільки ето стоїт». І на превеликий жаль, це ж очевидні речі, і це всі розуміють, ці аргументи до дійсності не мають жодного відношення.
і цілі відмови від євроінтеграції, ну, чесно кажучи, припускають думку, що відкату не було. Ну і виходить, що зовнішньополітичний курс, власне, як і майбутнє України, не може бути предметом торгу. Але за яких умов президент може це збагнути, зрозуміти? Президент мав збагнути це в той момент, коли висував свою кандидатуру на пост президента України. Людина, яка не розуміє, що таке президент держави, не повинна туди балотуватися, а тим більше не повинна займати цієї посади. У якій законодавчій формі тепер може бути пояснено президенту, що він, ну, дипломатичною мовою кажучи, дещо перебільшив свої повноваження? На превеликий жаль, пояснити президентові можна тільки в тому випадку, коли сам президент хоче когось почути. В мене складається враження, що сьогодні президент просто починає боятися за своє майбутнє. Звичайно, це наслідок величезної кількості помилок, грубих помилок, зловживань, зроблених і протягом всього часу перебування при владі, і особливо за останні тижні. Однак, як на мене, сьогодні потрібно думати про те, де може бути зосереджена в легальному відношенні інша точка зору. Без сумніву, вона присутня на Майдані. Без сумніву, вона підтримується, я думаю, ніхто не сумнівається, більшістю українського народу, абсолютною більшістю. Однак потрібен ще якийсь легальний плацдарм, легальний орган, який виступає в такій ролі. У 2004 році Майдан стояв в надії на справедливе рішення Верховного суду України у справі про вибори. Сьогодні такого судового процесу немає. Однак я хотів би нагадати, що і тоді роль Верховної Ради України була достатньо позитивною, і саме парламент тоді відкрив дорогу до реалізації рішення Конституційного суду пакетом змін, частиною якого стали і зміни до Конституції 2004 року. Але тим не менше, тоді було знайдене легальне розв'язання політичної проблеми. Сьогодні трошки бракує такого плацдарму, і мені здається, що парламент міг би виконати цю функцію. Для того треба, щоб більшість депутатів усвідомила, що ігнорувати волю їхніх виборців вони не мають права. Що воля народу реалізується через парламент, і в цьому функція депутатів Верховної Ради. Найперша, найменша вимога, яка повинна бути реалізована в першу чергу, на мене, це відставка уряду. Повірте, в демократичних країнах при найменших ознаках того, що уряд не справляється з ситуацією, це підстава для відставки, причому дуже часто добровільної, тому що політики хочуть зберегти власне обличчя. Згадаємо собі історію в Латвії, коли падіння даху на супермаркеті привело до відставки прем'єр-міністра. Тому в наших умовах цих вимог аж надто багато. Але ви знаєте, що провалено було відставку Азарова, і тепер ми можемо до цього питання повернутися лише навесні. Повернутися можна, якщо заново ставити питання, то повернутися можна тільки в лютому, на початку наступної сесії. Однак, тим не менше, може бути вимога більшості парламенту до президента. Він то має право в будь-який момент відправити уряд відставку. І тим самим президент би показав, що він починає чути народ. Бо його гасло на виборах було «почую кожного», а таке враження, що він сьогодні не тільки кожного, а він навіть багато мільйонів не хоче почути. І якщо нарешті він почує, то він відкриє дорогу до легального виходу з цієї політичної кризи. Якщо ні, тоді він бере на себе відповідальність за можливі дуже тяжкі наслідки і для держави, і для народу. Якщо все ж таки повертаючись до цієї історичної вирішальної ролі парламенту, яку він, власне, може зіграти, чи може парламент ініціювати зміни і все ж таки, якщо ми декларуємо все ще зовнішньополітичний курс на Європу, якщо ми усвідомлюємо, що ми готові розділити ці європейські цінності і традиції,
то чому ми можемо говорити, що Україна, країна, яка знаходиться в самому центрі Європи, може стати парламентсько-президентською республікою? Ну, це, чесно кажучи, мабуть, повинно стати генеральною лінією дальшого розвитку подій в Україні. Мені здається, що 20-річний досвід української державності показав, що сподівання на одну особу, якою би вона не була і які б вона не поділяла погляди, завжди закінчується крахом. Не може одна людина уособлювати волю всього народу. Тому для українців характерний колегіальний спосіб управління через Раду. Тому я думаю, що ключовим питанням зараз має бути відмова від одноосібного президентського формування уряду і перехід до парламентського способу формування уряду, коли більшість у парламенті визначає політичний курс держави. Це спосіб формування уряду, який є абсолютно у всіх європейських державах, навіть тих, які вважаються президентськими, скажімо, в Франції чи в Польщі. Тому це той шлях, яким ми можемо зменшити залежність долі українського народу і української держави від сваволі чи просто примх одної особи. І це без зміни Конституції в цьому напрямку, я переконаний, дальшого розвитку України просто не може бути. Але ці зміни, мені здається, що вони можуть допомогти президенту залишитися, власне, президентом до 2015 року і, можливо, навіть виграти президентську кампанію. Я думаю, що чи залишиться цей президент до 2015 року, і чи він буде вигравати вибори в 2015 році, в умовах, коли в президента залишаться чисто декоративні повноваження, буде вирішувати український народ. І все залежить від того сьогодні, яким буде вихід з цієї кризи. Як на мене, я би не розраховував на його перемогу на виборах 2015 року, бо мені здається, що люди вже мають цього досить. Чи може він розраховувати на перебування на посаді до 2015 року, залежить від того, яким буде вихід України з кризи і наскільки швидко, і наскільки при його сприянні, чи принаймні без його протидії, будуть проведені відповідні конституційні зміни в Україні. А те, що ці зміни повинні відбутися, ми знаємо ще з того часу, як в 2010 році Конституційний суд, перевищивши свої повноваження, змінив Конституцію України. Насправді це питання мало вирішуватися Верховною Радою. І якщо сьогодні, знову ж таки, Верховна Рада знайде в собі сили підтвердити позиції Конституції 2004 року, це може кардинально прискорити вихід України з кризи. Вам довелося працювати з усіма майже українськими президентами. І, власне, тепер, коли ми згадуємо Кравчука, ми кажемо про те, що головним здобутком, головною своєю перемогою вважає здобуття незалежності. Кучма згадує про те, що він, власне, уникнув якихось сепаратних переговорів і зберіг цілісність України. Ви пам'ятаєте ті часи, власне, ви допомагали з групою юристів здобути перемогу президенту Ющенко. Він казав, що демократія розквітла саме за часів його президентства. Яким здобутком ви вважаєте роботу президента Януковича? Яким здобутком можна було би гордитися на його місці, і що би це було, якщо такого здобутку поки що ви не бачите? Мені здається, що Янукович упустив свій історичний шанс війти в історію з позитивним іміджем. Цей шанс у нього був у Вільнюсі. Якщо б він підписав угоду, він би отримав історичне визнання. Сьогодні в нього є досить помітний шанс війти в історію з надзвичайно негативним іміджем. Якщо він віддасть перевагу силовому сценарію розв'язання проблем в Україні, історія йому цього ніколи не пробачить. Однак найбільш ймовірно, що і хотілося, щоб силового сценарію не було, і тоді це означає, що Янукович виявиться президентом, який не здобув нічого на своїй посаді, крім, можливо, швидкого збагачення своєї родини. Але якщо все ж таки Янукович сприйме цю законодавчу ініціативу і максимально сприятиме цим змінам, які мають відбутися до Конституції, все ж таки ми отримаємо парламентську республіку. Як на мене, це дуже гіпотетична лінія розвитку подій. Я не дуже вірю в те, що Янукович розкається і стане добрим президентом, і почне любити Україну і український народ.
Сьогодні він значно більше любить себе і своє оточення. Однак, ну, давайте зачекаємо. Будуть такі події, будемо давати їм оцінку. Сьогодні таких подій немає, і я не вважаю за можливе казати, що сьогодні у нього є шанс здобути великі успіхи, історичні успіхи за час своєї каденції. Це буде останнє питання. Ви пам'ятаєте чудово 2004 рік і Майдан 2004-го. А Майдан 2004-го і Європейський Майдан цього року? Майдан 2004-го мав одну принципову відмінність. Так. Його мета була дуже персоналізована. Угу. І якоюсь мірою це потім відбилося на розвитку України протягом 2005-2010 років. Ця персоналізація політики, зокрема розмежування між двома провідними лідерами помаранчевої коаліції, значною мірою і сприяли невдачам цього періоду. Сьогодні Майдан не персоніфікований. Сьогодні Майдан поставив перед собою мету, яка має ідейне, ідеологічне спрямування. І це означає, що рівень політичної свідомості українського народу значно зріс. Майдан вимагає конкретних кроків і не пов'язує ці кроки з конкретною особистістю. Він вимагає добра для держави, а не шукає месію. Мені здається, що це величезний крок вперед. До якого, до речі, ви долучилися? Будемо сподіватися, що якийсь маленький внесок мій там був. Це була окрема думка Юрія Ключковського, власне, президенту Інституту виборчого права, відомого і шанованого юриста в нашій країні. Ми повернемося в цю студію завтра в цій же порі. Дякуємо за довіру до каналу TVI. На все добре. Можливо, було деяке питання, яке я мав би поставити. Не знаю, я...